Компанія Blue Origin, яка належить найбагатішій людині світу Джефі Безосу, успішно запустила свою ракету у носій New Shepard. На відміну від попередніх випробувальних польотів, цього разу у пасажирську капсулу ракети завантажили науково-дослідницьку апаратуру НАСА. Перший ступінь успішно повернувся на Землю. Капсула також приземлилася з парашутом. New Shepard призначена для комерційних суборбітальних польотів. Вона складається з багаторазової ракети-носія та пасажирської капсули. Система працює автономно, польотом керує бортовий комп'ютер, а не пілот чи інженер із Землі.